глядачі, ми повертаємося до коментарів нашого чемпіонату. Нагадуємо, це відбувається від чемпіонату Ліга Брендів сезон 2020-2021. Грають команди Ютландія у червоній формі і в білій формі грає ФК «Арель» СМП Коцюбинського. Головний тренер команди «Арей» Коцюбинське Олександр Червоний. Ми... Розпочинається остання гра. Зустрічається команда «Арей» СМП Коцюбинське. Господарами на площадці є команда Ютландії. Ютландія грає в такому складі. Томін Артем 16-й, Тищенко Дмитро 13-й, другий номер Іваненко Артем, Ларін Євген 8-й, Гупа Олександр 5-й, Сінкевич Валентин 7-й, Козир Андрій 6-й, Опеха Богдан 19-й, 55-й Максименко Ростислав і 3-й Ковалевський Богдан. Склад команди ФК «Арей» Коцюбинське, які грають в білій формі. Весело Владислав, капітан команди і воротар одночасно під першим номером. Без номера два воротарі – це Давиденко, Євгенко, Радіонов Андрій. Сьомий номер – Журенко Сергій. 27-й номер – Ромашко Ігор. 20-й – Зубрій Дмитро. 8-й – Дем'яненко Назар. 24-й – Кондрашин Володимир. 2-й – Шаманський Данило. 4-й – Януш Максим. І 21-й Перегуда Юрій. Молодь проти досвіду. Багато переміщень на площадці команда Ютландія. Мячем 7-й номер. Це у нас Сенкевич. Сенкевич Валентин. Віддаємо Томіна, Гупала, знову Томін, знову Гупала. Шукають коч перейми в захисті. Знову Гупала, один в один прокидає, блокує цей простір Шиманський Данило. І з кутового Гупала буде виводити м'яч. Томін намагається з даної дистанції вразити ворота Десилова Владислава. І показує воротар, що він все контролював, цей постріл. 27-й номер. Це у нас Ромашко Ігор з м'ячем. Віддає на Шиманського Данила. Давай діагональ наперед. З аута продовжить ФК «Арей». Просить відійти на потрібну дистанцію. Шиманська Данила буде водити м'яч. Знову блокування удару. Знову ведення м'яча з ауту. Цього разу вже кутовий. Кутовий. Ромашко Ігор пробиває блокування, де? Вкотре блокують м'яч. Кондрашин хорошо прибирає свого опонента. Вище воріт. 55-й номер – це Максименко Ростислав. Підказує своїм партнерам, як потрібно грати в захисті. На полі з'явилися два гравці в стадії команди «Арей». Це сьомий номер
Журенко Сергій. І 10-й номер. 20-й номер – це Зубрій Дмитро. Підключає свого воротаря. Команда Літвані. Томін. Зміна відбулася на площадці. 8-й номер. Показує, що був дотик когось із гравців команди «Ари», але судді не ведуться на його прохання. Восьмий номер – це був Ларін Євген. Пробивав. Ларін. Хороша гра веселого. Владислава не дає можливості. На лінії просто встановити цей м'яч. Рахунок 0-0. Тисну по першому таймі команда Литвані на своїх опонентів. Вдала передачу від Ромашка. Ніхто не зміг зачепитися попереду. На паркеті заявилося на гравців команди Ітландії. Вийшов під другим номером Іваненко Артем. Невдала передача. Ромашко підключив Зубрія. І знову Ромашко грає такого стопа. Козир з мячем. Вибрини Іваненко. Підключив. Тищенко. Знову Козир. Іваненко. Тищенко. Козир. Багато перемішень на площадці, але не приводить до удару. Тільки зараз наважається на цей постріл. Восьмий номер команди Літвані. Це був Ларін Євген. Заміна на площадці. З'явився 7 та 8 номер. Це Журенко Сергій та Дем'яненко Назар у складі команди «Рай Біячі». На порозуміння при виході в атаку. Ларін не порозумівся з Козирем. В результаті м'яч переходить до команди «Рай». Невірно ведення м'яча. Тепер вже чергову свою атаку будуть будувати команда Ітландія, яка грає в червоній формі. Тищенко. На Ларіна. Іваненко. Козир. Не дуже вдало передачу віддали. Максименко повертає своїм полевим гравцям м'яч. Козир, Тищенко, знову Козир. Грамотно грають, не залишаючи простору в захисті підопічні Олександра Червоного. Молодь, але є. Але помітно наважився на далекий удар, далеко відстані. Легкі здобич для воротаря команди Ітландії Максима Коростислава. Помітно, як я не встиг договорити, помітно руку тренера, що грамотно захищаються. Хороше переміщення. Гравці розуміють, що не хоче тренер, їм на даний момент їм вдається стримати натиск свого суперника. На полі з'явився у нас незручна передача під 21-м номером. Пирогіда Юрій з'явився.
А також з'явився Янусь Максим. Дем'яненко. Перегуда. Дем'яненко. Дем'яненко. Ой-ой-ой, оце тебе. Оце такого роту. Дуже неочікувано, але забиває. Четвертий номер. Максим. От вам і молодь, от вам і молодь. До Олександра Червоного. Хлопці з Вітландії, це команда із Ірпіня. Вони багато грають на формат, на турнірах формату 8-8, 11-11, але от на зимній період вперше приймають участь у нас в Берлізі. Колектив помітно, що не дуже звик до паркету. Є розуміння партнера, але я думаю, що потрібен час, щоб звикнути до паркету. Їх хороші майстрові гравці зібрані в колективі. Тому команда все попереду. На цілі. Високий пресинг використовують. І перехоплення від 19-го номера. Це від Пека Богдан. Хороша гра, дуже хороша гра. Це питання команди. Знову перехоплення. Тільки Перегуда Юрій заводив в цьому епізоді. Щоб м'яч не опинився в його воротах. 8 хвилин залишається. Чи більше 8 хвилин залишається в другому таймі. Веселов далеко вкидає м'яч на своїх партнерів, але не можуть не зачепитися попереду. Опека віддає на свого партнера Масінкевича. На Томіна. Томін віддає на Гупола. Знову непорозуміння. Гупола. Томін. Томін хорошо прибирає свого опонента, але не в ту саму зону, куди знищувався його партнер по команді. Опека Богдан був спрямований на цей м'яч. Чергова заміна у складі команди Арей. На полі з'явився 20-й номер. Це Зубрій Дмитро. Я вибачаюся, не Зубрій, а 24-й. Це Кондрашин Володимир. Високий пресинг використовує команда. Максим зачепився за місцем. Не встигнув цей передач, а хороша була. Атака. Не було кому зачепити за цей м'яч вже після передачі. Януся. Ромашко віддавав. Знову минув, добре прибрав. Максименко перехоплен Томі. Швидко розіграли. Христовина. Це так удар. Перевірена міцність Христовина в цьому епізоді. Опеха Богдан. Він змінився. Зміниться майже вся четвірка. На полі з'явився Коваленко Богдан. З'явився з цією також лавою. Знову Короленко. І вони. Гупало. Козир. Ларин. Контроль м'яча.
від команди Літландія, але не дається їм поки знайти можливість для хорошої змістовної атаки. Хороший удар з лівої ноги. Не влучає ворота черговий раз Ларі Ньоган. Рахунок, нагадую, 1-0 на користь команди Білечі Арей. Не цураються своїх ідей позакидання стовба. На полі знову з'явився у нас Шиманська Данила в складі команди Арей. Непорозуміння від гравців команди Білечі Арей. Далі м'яч перейшов до команди Ітландії. Козир тягне м'яч. Віддає він на Ларіна. Ковалевський. Блокує цей удар Кондрашин. Ковалевський буде водити аут. Іваненко. Ковалевський до знову на Ларіна. Гупова. Непорозуміння знову. Рахунок 1-0 на користь команди Білечі Арей. Залишається зіграти майже 4 хвилини ще в першому таймі. Тягнув його партнер по команді Шиманське Данило м'яч, але на тому результату очікував їхній тренер цієї атаки. Знову тотальний контроль м'яча від команди Ітландії. Ростислав його водить. Швидко виламаєш, Ларін. Повертає він на Козиря. Іваненко Артем. Козир. Ларін. Іваненко. Нема кому кинути, швидко. Чекає підключення коло своїх партнерів. Відворіт показує наш рефері Станіслав Баклашко в цьому епізоді. Не можуть зачепитися поки спереду його партнери.
по команді Кондрашина. То не з'являється капітан команди на площадці. Капітан підказує своїм партнерам по команді, щоб високо зустрічати свого опонента. Кутовий. Півтори хвилини залишається до закінчення першого тайму. З м'ячем 19-й номер, це Опеха Богдан. Нагрупала. Томінь. Томі тягне м'яч. Фу. Дем'ян. Дем'ян Іконазар. Останні хвилини тайму. Час чистий. Наш фізіометрист просигналізував про те, що розпочалася остання чиста хвилина першого тайму, рахунок 1-0 на користь команди Ютландія. Непогано розіграли Ютландія цей штрафний. Кутовий удар включає по нашій тумі. Хороший удар поворота виконання зуб'я Дмитра. Опеха Богдан демонструє свою хорошу техніку. Але це не допомагало на партнерам по команді взяти опорника Максименко. Не встиг залишити м'яч в грі. Залишається 28 секунд до закінчення першого тайму. Перехоплення від команди Ютландія. З м'ячем на козир. Ні, вибачалося, на козирі гупало. Відключаємо. Санкевич Валентин ефектно прибирає свого опонента, але не вийшов ближній кут. Томі намагався на силу пробити, але блокує цей удар. Другий опонент Деленко на землю. Та спішається помітно вже. Томі на Артема. Хороший, хороший пас. От і закінчився перший тайм в нашій грі. Рахунок 1-0. І все саме цікаве. Команду нам залишили на другий тайм. Чекаємо.
Ми повертаємося до нашої ігри. Нагадую, у нас відбувається зимовий турнір з футзалу, Ліга брендів. Команди грають від Бірковий атак. Нагадаю, в нашому турнірі зимовий приймає участь 16 колективів. Вони поділені на 4 групи. В кожній групі по 4 команди. Вони відіграють на відбірковому етапі 3 матчі. За результатами цих матчів команди будуть відібрані в вищу першу лігу. Колективи, які займуть перше і друге місце, будуть грати в вищій лізі. Колективи, які займуть друге і третє місце, третє і четверте місце, будуть грати в першій лізі. Нагадую, після першого тайму рахунок 1-0 на користь команди Арей Білочі. Які грають в білій формі. В червоній формі грає команда з Ютландії. Ютландія з Ірпеня. В червоній формі. Просять відійти на потрібну дистанцію. Томин. Жоренко Сергій. Розхитує свого опонента. Сінкевич Валентин з м'ячем. Томін. Дуже хорошим ударом Томін. Нікіта прошиває буквально вратаря команди. ФК Рей, ССНТ, Тібинського. Рахунок 1-1. І тим більше, не забуває в цьому дуже. Майже 100% шанс сам для себе створив Кондрашин Володимир. Навіть прибрав воротаря вже на ворожному замасі. Вони вийшли поцілити в пусті ворота, і в результаті тільки вже був готовий для своєї команди. Армашко Ігор намагався поцілити по воротах після даного аута кутового. Але в результаті м'яч покинув поле саме відбравців команди. Вратар команди Білочі Рей. Блокують Сінкевича Валентина. Дають можливості прийти до своїх воріт гравці команди Білочі Рей. Ну і чергову свою атаку намагаються побудувати підопічні Томіна. Тищенко Данила. Піддає йому Ларіна, Сенкевич. Замешкався він з м'ячем. Всім сповна скористалися. На паркеті опиняється вратар команди Ютландії Максименко Ростислав. Зупинка в грі. Чекають рішення від арбітрів. Чи продовжить даний гравець гру. Показав відмашку для арбітрів, що він готовий. І у нас відновилася гра. На паркеті з'явився Тищенко Дмитро в складі команди Ютландія. А в складі команди Зібри Дмитро з'явився в складі команди Арей. Команди швидко намагаються знайти підхід до своїх опонентів в грі. Ну, помітно, що хлопці з великого футболу багато ударами в дальніх і спроб вийти саме за рахунок дальнього
удару, аби дані закидання наперед. Далі просто є своєму опоненту в цій команді РЛ. Хто спішив свій передачу і 3-2. Перегляду Юрі не встигає. Не встиг до цього м'яча, але доборовся до останнього і тренер задоволений діями свого гравця. Він вже зустрічає Ларін Євгеній. Ларін. Запитання на хороша гра, блискучий сейв на лінії вратаря команди ВЧРА. До речі, зміна відбулася вратаря. В другому таймі, на жаль, не вказує номер гравця, який грає в складі команди РЛ. Показує рефері від воріт. Намагається знайти попереду Кондрашина. Наразі їм тяжко це вдається, але хлопці довго думали. Юра, не вагаючись у проведенні попереду, зачікується за цей м'яч уже. Не встигає нічим. Зубрій, Кондраш. Буде прострів далі? Ні. Не встигає він віддати на цілому передачу. Показує арбітр, що буде кутовий в цьому епізоді. Є навіть удар по воротах, але... М'яч пролітає поруч з ближньою стілкою після удару. Далеко показує, що буде кидати Максименко. Коли буде, не встигає Кондрашин за тому м'яч. Це помітно по їх рішеннях на грі. Перегуди дуже довго думав. Вийшов час для ведення м'ячу золота. Житеці. Хороший знову сейф. Від вратаря команди. Дионис Максим прискорився. Просять змінюватися запасні гравці на броці команди Ютландії. Вийшов на площадку Томін. Також з'явився на площадці Попеха. Не вийшло в нього пройти, говорить суперника Томін. Хороша передача. Замешкався з м'ячем. Назад змінює свого вратаря Олександр Червоний. Бачить, що не дуже йде гра в його партнера по команді. З фолом, так. Цілком гідно злучений рефері. Відштовхував четвертого номера Яниса Максима, п'ятий номер команди Ліплані Гліпав. В результаті фол. Просить 5 Дем'яненко. Ромашка не очікував такої передачі цього вратаря. Хороший прибрав. Після хорошої передачі Гупова.
теж не зачепився за ці хороші передачі від своїх партнерів по команді. Томін, Сичевський. Хороша гра вкотре від капітана Веселова, який з'явився знову в рамці воріт команди «Арай». Фіксує цей м'яч після удару. Деменко просто вибиває наперед. Емоційно, вже воротар підказує своїм партнерам по команді перед п'ятими. Незручна передача була на Ромашко. Але не залишається команди «Арай». Хороша техніка демонструє 20-й номер команди «Арай». Це був Жубрій Дмитро. Знову м'яч в Ітландії. Опека з'явився на футбольній площадці. Томін не скидає, але його опережає Дем'яненко. Гупало. Добре грає в захисті команда «Арей». Намагається знайти щільниці надійного ворога. Молодої команди, підопічні Томіна, підстраховує своїх партнерів по команді, воротар команди Ітландії Максименко Ростислав. Не дуже складна передача від Тихо, не зміг її Гупова обробити цей м'яч. Другий номер Шиманський. Показують арбітр, буде вводити його Гупало Олександр. Вводить через Сичевського, через Запеху. Гупало. Запеху. Санкевич. Томін вийшов знову. Який фарт, не фарт, а воротар просто два творить в рамці воріт «Арай» і не дає можливості забити другий м'яч свій ворота. Рахунок 1-1 на середину. І можна під кінець другого тайму. Все-таки забиває Ітландія цей довгостраждальний м'яч. Визначається Сінкевич Валентин. Ітландія не збавляє оборотів у цій грі і продовжує далі йти вперед. Ларін буде водити за ауту, підключає Тищенка, знову Ларін. Закидання на 6-го номера, це на Козиря, Тищенка. Козир знову. Ларін. Тищенко. Ковалевський не попадає. Двадцять номер з'являється в складі команди «Білочари». Це Кондрашин Володимир. Може не просто там зав'язати боротьбу хлопцям з Ітландії, тому що підопічні Олександра Червоного значно поступаються в антропометричних даних своєму опоненту. А гра на стовпах раз і здійснюється через те, що людина зав'язується на перший наш відбудовий. Ларин Євген, 8 номер. Більше від контролю м'яча вже.
прийняти рішення, але не влучає в дальню штангу. Знову Тищенко. Ларін. Дивився на футбольному полі Ковалевський. Він зараз перемістився, точніше він бігав більше до атаки. Зараз більше атаки знає. Перехоплення від Журенка Сергія. Тут десь фоло, ні, з фолом все-таки. Суддя фіксує, там був поштовх. 4 хвилини залишається до закінчення другого тайму цієї гри. Нагадую, рахунок 1-0 на користь команди Ітландії. Нагадую, що технічним партнером нашого чемпіонату є КМВА. Компанія займається футбольною екіпіровкою, життям. Так що хто ще не встиг прикупити одну дуже хорошу цінну якість, звертайтесь Кельмойою. Весело. Весело не може знайти порозуміння з своїм партнером по команді Ромашко. М'яч не доходить до партнери по команді. Хороша індивідуальна техніка. Фін Зідані з під 3 гравців. Витрачає наш Козир. Ларін. Тищенко. Тайм-аут бере Білий Чарай. Рахунок 2-1 на користь команди Ітландія. До закінчення нашої гри залишається чуть більше 3 хвилин. Білочарей тренер підказав своїм хлопцям, як потрібно діяти. Більш агресивна ротація і намагаються вище зустрічати своїх опонентів. Відбулася вже третя зміна вратаря у складі Арея. Гукова віддаємо Ковалевську. Ковалевську повертає Гукову. Ковалевську. Ковалевську повертає наш Ларіни. Гукова віддає хорошу передачу. Двох просто виграли наш 20-го номера команди Арей. Дивися, це був у нас Зібріданер. Знову котрі демонструє свою техніку і апелює до рефері, що там був поштовх. Чи він не просто сам впав на площадку. Ларін з мячем, Томін. Хороша гра, просто красна воротар в цьому епізоді. Буквально притужений, потужний удар від Томіна. І рахунок
залишає ще інтригу до буквально фінального свистка в цій грі. Намагається поцілити з лівої. Чистий час, нагадую. Остання хвилина другого тайму. Неправильно був введений м'яч. Хороший сейв від Максименка. Думаю, ця надійна гра на останньому рубежі в даному епізоді. Там уже буквально пустив ворота замусили до цей м'яч гравець команди Арай. Це був Максим Янус. Від Томіна. 23 секунди залишається. Був фол, була підніжка від гравця. Від Томіна. Дем'янко Назар буде пробувати, просить він 5. Просить стінку, щоб вона відійшла на потрібну дистанцію. Це так момент. Буквально на останніх секундах могли зачепитися за позитивний результат для себе в цій грі. Але поперечка рятує Ітландію цього пропущеного м'яча. Підключають вони Максименко. Помилка від... Шість секунд залишається до закінчення цієї гри. Апелює до свого нападника тренер команди. Ну от і все. Хупал. Закінчився цей матч, закінчився сьогоднішній ігровий день для команди. Дякую всім, хто був з нами. Нагадую, чемпіонат тільки стартував. Всі результати матчу можна переглянути на нашому сайті brandliga.com, а також є записи на нашому каналі. Ще раз всім дякую. Гарної вам неділі. До зустрічі в наступних матчах.